Щоб перерахувати усі екзотичні плоди в саду Олександра Гібалюка, не вистачить часу. Це хурма. Тут її декілька видів. Садівник запевняє, ця рослина не дуже вибаглива. Складності тут немає ніякої. Любить вологу, мульчування престольного круга і прививку на висоті. І все. Не бризкати не треба, хурма не бризається. Це чисто колиський продукт. Ростуть у саду у Гібалюка зі зіфу 100 гранат. Приїхали трохи б раніше, побачили б мексиканські банани, фейхоа та ківі, говорить пенсіонер. У кожної рослини тут своя історія, до кожного дерева і куща свій підхід. Єдине, що поєднує рослини, всі вони пристосовані до нашого клімату. Важливо, що такі аматори, як Олександр Федорович, вирощують на своїх присадибних ділянках такі екзотичні рослини і мають практичний досвід, в тому числі і селекційної роботи, і випробувань сортових. Той, кого важко здивувати екзотичними фруктами, може скуштувати зимові яблука. Їх багато у цьому незвичному саду. І вони дуже солодкі. Ірина Кононенко, Олексій Правицький. Цей день.